Обережно, бо рульки гострі та важкі, крижані нарости, деякі майже метр завдовжки, звисають з дахів, піддашків та навіть дерев. Якщо така глиба впаде, наслідки можуть бути фатальними. Як уникнути небезпеки та чи звертають увагу на льодову загрозу комунальники, знає Валерія Семічихіна. Крижані пастки на кожному кроці. Пані Людмила бідкається, як підніме голову, не хоче заходити до магазину, бо страшно. Очень опасно, я считаю, так вот ребенок будет идти или мало ли кто. Вообще стараемся не ходить под балконами, под этими карнизами. Убирать, наверное, некому там наверху. Вовремя все. Як падають такі бурульки, Василь бачив у інтернеті. Вважає, від такого удару можна й загинути, тому їх утворення краще попереджати. Розробляти якісь конструкції, щоб как-то на ранней стадии предотвращать образование сосулек. Этим должны заниматься домоуправление или какие-то коммунальные службы. Обязательно. А бороться с ними как? Это же природное явление. Тем же никак не поборешься. Бурульки висять і на даху теплового пункту. Чого не збивають, працівники вказують на припарковані автівки. Сложность основная в том, что мы ставим машины здесь. И вешали здесь, ставили как такой вот заборчик, типа такого, с вывеской «не ставить машины». Ну, это сейчас здесь машин мало, так как люди на работе. А вечером здесь и утром, ранним утром, когда люди разъезжаются на работу, тут очень много машин. Побачити не в інтернеті, а наживо, як збивають бурульки – реальність. Наразі рятувальники на автовишках вже працюють біля міськлікарні Маріуполя. Крижані нарости летять донизу. Небезпечний лід обіцяють прибрати скрізь. Больниці, і школи, і жилі дома. Тобто там, ну, звісно, починаємо з міст, там, де знаходяться люди, там, де люди ходять, тобто тротуари, виходи, входи в учреждення. Зараз працює і водолазно-спасательна служба на лівому берегу. Зараз працює і Зеленстрой допомагає. Та поки над головами ще можна побачити льодові пастки, містянам радять їх оминати. Валерія Семічихіна, Нестор Бондаренко, інформаційна програма «Дзеркало».